Добрий день, шановні друзі! Дякуємо, що ви вімкнулися сьогодні. Я хочу розповісти про дослідження одного музейного артефакту, а саме голови Будди з музею Ханенків. Я цим деякий час займалася. Це дуже цікава пам'ятка, от зараз я вам її показую. І вона досі має для нас таємниці, тобто ми сьогодні поговоримо про неї, я вам розкажу про хід своїх міркувань, про те, як ми її досліджували і який шлях ми довгий пройшли, щоб дійти принаймні тих висновків, які є зараз. От, але перш ніж почати, скажу, що ми набули цей чудовий артефакт в 1956 році в ході музейних закупівель. Ці музейні закупівлі проводилися від приватних осіб. І купили ми цю скульптуру або фрагмент скульптури, про це ми теж з вами поговоримо, в деякого громадянина, киянина Григорія Івановича Куніса, який відповідно до документів, відповідно до акту купівлі, жив, проживав на вулиці Леніна 9, в квартирі 13. Нам ще належить принаймні спробувати з'ясувати, ким була ця людина. Але от від цього пана Григорія Івановича було закуплено його колекцію, яка складалася з 24 пам'яток предметів китайського мистецтва, як там записано, і двох предметів японського мистецтва. Тобто це була людина, яка колекціонувала, можна сказати, азійське мистецтво, так, мабуть, якась небайдужа до азійського мистецтва, якій вдалося зібрати ну, таку чи маленьку домашню колекцію азійських артефактів. І серед них була наша голова Будди. Ймовірно, в громадянина Куніса вона фігурувала як китайська. Але музейні співробітники з самого початку зрозуміли, що це все ж таки не Китай, це Південно-Східна Азія. І в музейній документації, пізніше в експозиції, ця голова завжди в нас фігурувала як Таїланд. І ми і зараз продовжуємо з цим погоджуватися, і я вам розкажу, чому. Але давайте почнемо все ж таки з найпростішого, з того, що ми знаємо, напевно, про цей предмет, а зокрема про те, хто зображений в цій скульптурі. І це, звісно, Будда. Да, в нас немає сумнівів, що це Будда. Чому? Тому що ця голова має низку атрибутів, притаманних Будді. Да? І насамперед це видовжені мочки вух. Я візьму матеріал візуальний теж своєї домашньої колекції. Отже, видовжені мочки вух, їх можна трактувати по-різному, можна почати з такого трактування історичного, етнографічного, яке полягає просто на тому, що Будда, оскільки він був кшатрієм, оскільки він належав до індійської знаті, до варни воїнів, він носив великі сережки на своїх вухах, які, ймовірно, відтягнули йому мочки. Так, ну, бачите, такі довгі мочки вух. І пізніше це стало символом відречення від світського життя, від того шляху, ну, який був апріорі до нього буде приготований як для кшатрія, від якого він відмовився. Але я одразу скажу, що от всі ознаки Будди, такі дивні, особливо, які ви бачите, які непритаманні тілу людини в нормальному стані, можна сказати, всі ці ознаки, вони теологічно або філософськи обґрунтовані в буддійському вченні. Ну, от в постаті Будди ми в його зображеннях ми завжди можемо, не завжди, а майже завжди бачити ушнішу.
Можемо бачити урну, оце третє око, про них ми ще поговоримо. Так от, всі ці ознаки Будди, вони прописані як 32 ознаки Будди або 32 ознаки великої людини. Санскритом це називається Маха Пуруша Лакшана. Маха Пуруша – велика людина, Лакшана – ознаки. Ознаки великої людини. І от серед цих 32 ознак великої людини, звісно ж, є вуха довгі. Але крім того, серед цих 32 ознак є багато таких, які нас можуть здивувати і навіть шокувати. Наприклад, перепончасті пальці Будди. То сказано, що Будди між пальцями були перепонки. Також сказано, що буддині руки сягали нижче колін в положенні стоячи. Сапфірові очі, ноги черепахи, левине тіло. І ще от багато, ціла низка оцих ознак, 32 їх. Да? Це тільки основні, є ще 80 додаткових ознак. От вони всі досить такі метафоричні і... Ну, не завжди співвідносяться з такою от звичною зовнішністю людини. І питання, чому так відбувається, так? Чому Будді приписують такі дивні ознаки. І тут я хочу цей момент прояснити, щоб не виникла якась така думка у вас, що буддисти були нераціональні, що вони щось собі там нафантазували. Все ж таки ці 32 ознаки треба трактувати в релігійному ключі. І щоб їх зрозуміти, треба згадати про теорію про три тіла Будди у буддизмі. В чому полягає ця теорія? Що Будда має три тіла. Нірмана Кайю, Самбхога Кайю і Дхарма Кайю. Нірмана Кая – це феноменальне тіло Будди, це таке ж тіло, як у нас, яке ми можемо сприйняти, побачити, відчути за допомогою органів чуттів, з якими ми можемо взаємодіяти от, ну, на емпіричному рівні в тому числі. Ну і це те тіло Будди, в якому він проповідував людям. Це, власне, тіло Сіддхартхи Гаутами, принца Гаутами, та, яким народився Будда. Далі є тіло Самбхога Кая. Це вже йогічне таке тіло Будди, яке являється не всім, яке, щоб побачити його, треба мати певний рівень свідомості. І вважається, що в цьому тілі Будда проповідував бодхісаттвам і йогінам. Ну, тобто це треба мати вже певне духовне бачення, щоб перед тобою постало тіло Будди Самбхога Кая, Самбхога тіло Будди. Третє тіло Будди Дхарма Кая, воно не проявлене, це повністю трансцендентне тіло Будди, тому ми про нього не говоримо. Так ось, ці 32 ознаки Будди – це атрибути якраз Самбхога Кая, якраз у цього другого тіла Будди, яке проявляється не в нашій реальності, а вже в реальності істот з вищою, з вищим рівнем самоусвідомлення, так? Яке проявляється серед істот, які вже майже досягнули просвітлення. Саме тому от вони, ці ознаки, такі метафоричні і так відрізняються. Змієте, ну, побачити Будду в нашому феноменальному світі – це одне, а побачити його духовним зором – це геть інше. Там його тіло набуває якогось іншого характеру, правда, ну, це логічно. І мабуть, оці всі метафори, там, левине тіло і ноги черепахи – це просто ознака того, що це тіло інше. Ми не можемо його осягнути в нашій звичайній реальності, нашим звичайним зором. Оці 32 ознаки треба сприймати не як
те, що принц Сідхартха був таким рептилоїдом, да, з перепонками на пальцях. Ні, просто треба розуміти, що ці всі ознаки, вони проявлялися в Самкалакаї Будди. Ну і крім видовжених мочок вух, звісно, ми маємо ще ушнішу. Ушнішу на голові Будди, і що це таке, ніхто не знає. Є багато трактувань, що це може бути, що це певний духовний орган, орган духовного бачення, що це виріст кістяни на черепі у Будди, що це м'язовий виріст, така якась шишка, гулька у нього на голові, що це зачіска, корона, або що це просто такий символ безкінечного черепа Будди, який має безкінечну свідомість. Інтерпретацій дуже багато, єдиної інтерпретації немає. І я для себе просто виділила таку інтерпретацію, яка мені видається логічною, яка теж має право на існування. Це така інтерпретація, що ушніша є зачіскою Будди, зачіскою аскета насамперед, тобто людини відреченої, яка має мінімум одягу, яка свідомо обмежує потреби свого тіла і яка не захищає свою голову від дощу і палючого сонця за допомогою парасолі чи капелюха. Да? Тому така людина потребує якогось іншого захисту. І оця зачіска у Будди, вона швидше за все захищала його голову і пізніше стала символізувати аскетизм. Але знову ж таки, повторюю, це не істина в останній інстанції, це просто одна з інтерпретацій. От, і в різних традиціях, в різних текстах вони різні. От, також можете звернути увагу на урну, на цю тринетра, третє око Будди. Воно теж, за одними даними, символізує надзвичайні сили Будди йогічні. За іншими версіями, це просто духовне бачення Будди, його здатність бачити простір у всіх чотирьох напрямках і час у всіх трьох напрямках, да, минуле, теперішнє, майбутнє, тобто таке всевидіння Будди. А ще я хочу звернути увагу на три складки на шиї, це теж одна з 32 ознак великої людини. І теж важко знайти інтерпретацію цих трьох складок, але от є одна така, яка стверджує, що це три умови досягнення, просвітлення, правильні дії, практика, тобто медитація, самоспоглядання і мудрість. Врешті інтерпретації просто сказано, що це от ознака краси буде. В принципі, всі ці ознаки, всі 32 ознаки, вони вважаються в буддизмі красивими, вони вважаються такими, які означають красиву людину та у всіх сенсах. Все ж таки, коли Будду зображують в мистецтві, то зображують його нірмана каю, його тіло таке, яке було доступне людям, які слухали його проповіді, які тоді, в 6 столітті до нашої ери, ходили з ним по одній землі. Але деякі ознаки, от деякі з цих 32 ознак Самкалакаї Будди проникли в мистецтво. І ви так здогадуєтеся, що не всі. Так? Ми не маємо жодного зображення Будди з перепончатими пальцями. Зате ми маємо зображення Будди з ушнішою, з урною, з складками на шиї, яких в цій скульптурі немає, з довгими вухами. Також сюди ж можна відносити напівзаплющені очі, посмішку таку легку. Ну, це все символізує його блаженний стан і стан просвітлення Будди. І треба сказати, що от буддійське мистецтво – це
феномен, який в буддизмі почав розвиватися досить пізно. Взагалі, до перших століть нашої ери Будду не зображували як людину. Антропоморфних зображень Будди просто не було. Будду зображували це так, але як символи. Знаєте, мені тут одразу спадають на думку аналогії з Христом. Так, ми знаємо, що Христа як іхтіос, як риб зображували. Так, от на початках християнства тут так само Будду зображували або як дерево бодхі, чи бо те дерево, під яким він досягнув просвітлення, або його зображували як чакру, колесо, яке зараз є символом буддійського вчення, символом порядку, порядку речей. Також могли зображувати Будду як просто його стоп, як відбитки його стоп, Буддапада називається. Як лотос теж можливі були варіанти. І от лише починаючи з нової ери з'являються антропоморфні зображення Будди, і бачите, вони селективно вибирають якісь от його ознаки з цих 32 ознак. І, звісно, якби персонаж в нас не викликав жодних сумнівів. От це Будда, хоча в нашого Будди немає ушніші. Так ви, мабуть, помітили, що в нашого Будди відсутня ушніша. Можна було б подумати, що вона відвалилася просто, або її хтось відпиляв чи відірвав. Таке могло бути, але все ж таки я, мої колеги наполягаємо на тому, що в нашого Будди все ж таки від початку не було ушніші, бо там от на місці, де вона є, бачите, а ушнішу зазвичай роблять на одній лінії з вухами. Там просто в нього волосся, от його природна зачіска. Таких слідів дірки в тому місці немає і слідів сколу немає. Ну і виникає питання, чому так, чому наш Будда не має ушніші, і я вам відповім з точки зору мистецтвознавства, що це нормально. Будду абсолютно не завжди зображували з ушніші, це залежить від традиції, це навіть залежить від уподобань конкретного майстра. Особливо без ушніші могли зображуватися Будди в традиціях не індійських, тобто в Південно-Східній Азії, так, ми бачимо численних Будд без ушніші. Також японські Будди, от теж вони мають певну зачіску і навіть щось, якесь трошечки вивищення зачіски, яке нагадує ушнішу, але це от не така гулька, як на цьому Будді. От, тому це нормально. Не всі Будди мали ушнішу, і тут цей канон не був аж настільки строгим, тому його і порушували. Ну, далі матеріал підкаже нам хід подальших думок. Верніше, через матеріал я спробую показати, як ми далі думали про цю скульптуру. Ми задумувалися, чи це стуко, чи це теракота. Стуко, ну, ви так, можливо, чули, можливо, десь інтуїтивно здогадуєтеся, що матеріал стуко – це матеріал, який використовується для ліпнини, це така суміш гіпсу і вапна часто. Власне, от вапно є основним матеріалом стуко. Це такий білий матеріал, з якого роблять декоративні рельєфи. Рельєфи, які прикрашають стіни, прикрашають колони. Ну, в європейській традиції стуко було дуже розвинене. І от в Таїланді, взагалі в Південно-Східній Азії, теж є багато скульптур і рельєфів, зроблених зі стуко. Але так само є теракотові вироби. В мистецтвознавці теракотою називають вироби, які зроблені з випаленої глини. Просто. Це термін дуже загальний насправді.
От, і в нас було питання, з чого зроблений наш будда, і лабораторні дослідження показали, що все ж таки основний матеріал, з якого зроблений будда, це глина. Тобто наш будда теракотовий, його можна назвати теракотою, але, як виявилося, це не єдиний матеріал, з якого він був зроблений. Другий матеріал – це гіпсово-крейдяна суміш. Вона в нього з тилу голови знаходиться. До речі, з цієї самої суміші зроблене його волосся. Тобто його волосся – це прямо як якась перука, яку наклали вже після того, як випалили саме обличчя, саму голову. Ще забула сказати, що швидше за все випалювали Будду з форми, тобто в гіпсову форму запресовували, пресували вологу глину і випікали. Чому ми так думаємо і чому спеціалісти, які займалися техніко-технологічними дослідженнями цього Будди, так думають? Тому що подивіться на фактуру обличчя Будди, на ці рівні контури, ну справді ніби він от вийшов з форми. А от оці лінії очей, брів, губ, вус, під губами, ці всі лінії, вони різалися. От теж тут є проблема, тому що фахівці від техніко-технологічних досліджень кажуть, що ці лінії були прочерчені вже по випеченій глині. Просто якимось ріжучим предметом, інструментом були прорисовані оці всі лінії, продряпані, можна сказати. Є мої колеги, які все ж таки стоять на тому, що ці лінії були зроблені по мокрій глині. Прокреслення таких ліній по сирій глині видається ймовірним. Але що нам дало і дослідження матеріалу, і в принципі, що нам дає форма голови, от ви бачите, да, що це не кругла скульптура, це не 3D-скульптура, це рельєф. Або горельєф, так? Горельєф, тому що він дуже виступає з поверхні, тобто ви бачите, що швидше за все ця голова була прикріплена до якоїсь плоскої поверхні, а якщо це не кругла скульптура 3D, то значить це горельєф або просто рельєф, так? І той факт, що це рельєф, і той факт, що це теракота, звісно ж, одразу нас привів до такої думки, що ця голова цілком може походити з держави Дваравати, яка існувала в Таїланді, на території сучасного Таїланду з 6 по 11 століття нашої ери. Це була перша буддійська держава, я зараз про неї ще детальніше скажу. Там будували ступи з такими нішами, цегляні ступи з нішами, в яких були постаті Будди. Думки про те, що ця скульптура побутувала як рельєф, як прикраса якоїсь ніші, якоїсь стіни, привели нас от до держави Двараваті. Дуже тут хочеться сказати про Двараваті. Це була фактично перша буддійська держава на території всієї Південно-Східної Азії. Це раз. А по-друге, це перша держава, яка створила місцеве буддійське мистецтво. Контакти з Індією розпочалися ще на межі ер, так? Тобто з перших століть нової ери вже почалися контакти Південно-Східної Азії з Індією.
От на території сучасної Камбоджі існувала така держава Фунань. Вона фігурує в китайських хроніках. От вона перша ніби вже піддалася індізації. Це держава, яка мала ці тісні морські контакти з індійським субконтинентом. Але справа в тому, що на місці буддійське мистецтво майже не вироблялося. Перших століть нової ери люди, які мешкали різні етноси, які мешкали на території Південно-Східної Азії, вони переймали вже індійську культуру в формі індуїзму насамперед, та навіть не буддизм. Спочатку радше переймали індуїзькі практики, індуїзьку релігію. Вони переймали санскритське письмо Деванагарі. Сам санскрит теж переймали. Культуру двору, культуру організації влади переймали. Тобто контакти почалися давно, але отак, щоб в Південно-Східній Азії в перших століттях нашої ери були якісь майстерні, які самостійно за індійськими зразками робили предмети мистецтва, такого не було. Такого просто не було аж до 6 століття нашої ери, аж до того часу, як виникла держава Двараваті. От ми вже вам казали, що це скульптура з території сучасного Таїланду, і дуже логічно подумати, що тайці були творцями цієї скульптури. Але насправді, якщо б ми атрибутували цю скульптуру як Двараваті, то треба сказати, що Двараваті – це держава монів, а не тайців. Тайці тоді ще не прийшли на територію Таїланду, на ці так звані центральні рівнини. Оце оця область, яка знаходиться північніше від Сіамської затоки. Це сучасний центральний Таїланд. Тоді там мешкав такий етнос, як мони. Вони не створили своєї власної держави, тому ми про них і не знаємо. Так? От лаосці, камбоджійці, чами, в'єтнамці створили свої держави, і ми їх знаємо. А от мони не створили, тому, мабуть, вони нам менш відомі. Але от в 6 столітті нашої ери, нової ери, мони були найбільш прогресивним етносом на території Південно-Східної Азії. Вони перейняли буддійську культуру, і вони почали відтворювати її самостійно на своїх територіях. Що цікаво, який такий дуже цікавий тут момент, що взагалі-то основні контакти між Індією і державами Південно-Східної Азії відбувався все ж таки через південно-індійські міста. От є два таких потужних буддійські центри Нагарджуна-Конда і Амаравати. Отут я на карті вам позначила ці міста. Була Шрі-Ланка, де розвивався буддизм Тхеравади завдяки Ашоці. І от переважно контакти здійснювалися з Південної Індії. От через Бенгальську затоку до території сучасного Таїланду. От. Але цікаво, що в державі Двараваті контакти переважно здійснювалися з північно-індійськими містами, а саме з паломницькими містами, які були пов'язані з життям і діяннями Будди. Це з місцевістю Сарнатх, це під Варанасі, місце, де Будда виголосив свою першу проповідь. Також місто Гая або Бодгая, там маленьке містечко, де Будда досягнув просвітлення, теж в Північній Індії. Ну і, звісно, Наланда, де розташовувався один з найдавніших в світі університетів буддійських, який був зруйнований мусульманами в 12 столітті. Тобто цікаво те, що мони
контактували радше з монахами і з місцями в Північній Індії. Ну, так стверджують історики і так стверджують мистецтвознавці. А знаєте чому? Тому що держава монів, Дваравати, вона запозичувала архітектурні і скульптурні форми якраз з Північної Індії. Це просто видно по мистецтву. По чому саме це видно? Тому що конструкція ступ в Дваравати була такою ж, як в Північній Індії, як в Наланді, як в Сарнатху, як в Бодгаї. Розумієте? І оці будди в нішах і цегляні конструкції – це якраз північноіндійська риса. Це якраз риса північноіндійського буддійського мистецтва і архітектури. Ну і взагалі за формою ступи Північної Індії і ступи Дваравати, вони відрізнялися від тих, які були в Південній Індії, на Шрі-Ланці. Чим відрізнялися? На Шрі-Ланці, там і в Південній Індії ступи мали таку дзвонеподібну баню. А в Північній Індії ступи мали, теж мали баню, але вона була такою овальною. Тобто вона не мала цього характерного дзвоноподібного вигляду. І крім того, мала оцю прямокутну основу, в якій були ніші, і там були скульптури Будди в цих нішах. В принципі, невідомо, чи це скол, тобто ця голова, вона є фрагментом великої скульптури в повний зріст, чи вона є повноцінною скульптурою, тобто хтось створив в формі як голову з самого початку. Ну і, в принципі, на початку ми подумали, що це шматок цілої скульптури, так? Що ця голова залишилася від цілісної скульптури Будди в позі сидячи або в позі стоячи. Да? І це могло, в принципі, так бути. Могло бути. Чому? Тому що от, якщо порахувати, якої висоти була скульптура наша, то вона була б десь 1,15 м висотою. Якщо враховувати те, що наша голова має 16,5 см довжину. І це теж нас підштовхнуло до думки, що, можливо, от така скульптура просто прикрашала якусь із ступ Дваравати, які зроблені за зразком Північної Індії. А що кажуть? От, що пишуть мистецтвознавці? Що якраз в Північній Індії був розквіт мистецтва доби гуптів. І найкраща скульптура Будди, найкраще зображення Будди в цілій Індії в той час, починаючи з 4 до 6 століття, були саме в Сарнатху. І отут я вам покажу слайд, який показує еволюцію голів Будди від північноіндійських до наших вже тайських, так званих, до голів доби Дваравати. Ви бачите, що справді вони не схожі, ну, але все ж таки вони надихалися з культури Дваравати. Вони все одно генетично пов'язані з оцими скульптурами Північної Індії. От на цьому полягала наша перша гіпотеза. Ну, наприклад, тут дивіться, в столиці Дваравати це було місто Накхон-Патон. Велике місто, яке розкопали. І те, що було в ній, зараз існує в вигляді руїн і археологічних знахідок. Так? Справа в тому, що культура Дваравати, на жаль, дійшла до нас в вигляді руїн. Дуже мало пам'яток збереглося, верніше, в такому цілому вигляді. Так? І взагалі держава Дваравати дуже довгий час вважалася міфологічною, тому що не було знайдено решток її. Але в 20 столітті почалися археологічні розкопки, були відкопані цілі ступи, вони вже були під землею. Ну, час вже їх так поглинув. Да? Поглинув. Земля за цей час їх поглинула.
От тому ми не маємо таких промовистих зображень Будди в нішах, ступ, як от ми маємо в Сарнатху чи в Наланді. Розумієте? От ступ номер 3, ви пам'ятаєте, в Наланді, так? Тобто в ранній період розвитку Двараваті ми майже не маємо таких зображень. Тому ми отак і припустили, що чисто теоретично, що наша скульптура могла прикрашати отаку якусь ступу зовні, в екстер'єрі. Але ми маємо пам'ятки більш пізнього часу. Це якби це вже культура північних монів. Вона споріднена з культурою Двараваті. І деякі її так і відносять до культури Двараваті. Ну, але це просто вже більш пізній час. От я вам покажу дві ступи, які мають пірамідальну верхівку. Це Ват-Кукут ступа. От бачите, да, по 3 статуї Будди в кожному з 5 ярусів по всіх 4 сторонах світу. Ну і це ще одна ступа. Ват-Кукхам. От, вона теж має таку пірамідальну форму, власне. Ну, тобто, йдеться про те, що якщо ці ступи виконані, навіть якщо вони пізні, да, пізнішого часу, якщо вони виконані в стилі Двараваті, то десь приблизно так виглядали статуї, які прикрашали ступи в більш ранній період, починаючи там з 8 до 11 століття. Наша скульптура цілком могла, наприклад, бути прикрасою якоїсь із ступ в Накхон-Патон. А в Накхон-Патон, в цій столиці Двараваті, було надзвичайно багато ступ. Там відкупали численну кількість ступ і великих, і маленьких, різних розмірів. Тому я все ж таки з самого початку подумала, що цю скульптуру, нашу голову Будди, треба віднести до доби Двараваті, з 8 століття починаючи до 11-го. Чому з 8-го, а не з 7-го? Бо все ж таки буддійське мистецтво почалося з 7 століття в Двараваті. Тому що ранні зображення, ну вони геть не такі. І їх було мало. Все ж таки от зображення Будди, скульптура Будди почала розвиватися з 8 століття нашої ери. Тому така перша пілотна атрибуція цієї скульптури полягала на тому, що це фрагмент скульптури, що це якби голова, яка залишилася від повноцінної скульптури буде з доби Двараваті. А далі ми, на щастя, здобули нові дані, які вже трошки ставлять під сумнів попередню атрибуцію. Ми знайшли оце і оце. Це проби мікроскопа з різних частин скульптури. Стало зрозуміло, що ця скульптура була пофарбована. Ми спочатку думали, що вона була пофарбована в чорний кольор лише в області волосся. На межі лоба і лінії волосся залишок цієї чорної фарби зліва. І тому можна було подумати, що це тільки волосся було пофарбоване. Але ні. Дивіться. Ця чорна фарба, вона виявилася в усіх мікротріщинах, в усіх ямках, які були на голові Будди, на його обличчі саме. Таке враження, що просто фарба туди затекла, а тоді вона якось відлущилася, і якби поверхня залишилася такою гладкою і кольору глини, звісно, да, глиняною, але залишки фарби позатікали в ямки і в тріщини. Це могло бути, тому що якщо подивитися на цю
ці рештки фарби убуде на лобі з лівого боку, то там видно, що цей шар фарби був досить товстий, просто дуже товстий. І що це за фарба була? Це мінеральна фарба, Ivory Black, вона в мистецтвознавці називається. Це фарба зроблена з слонової кістки, яка випалена. Її палять, перетворюють фактично на попіл, замішують на якихось теж натуральних клеях, і от так виходить фарба Ivory Black. Це був дуже дорогий матеріал, так? Тобто для підробки навряд чи використовували би справжній матеріал, зроблений зі слонової кістки. А що ми далі побачили, то це взагалі якби змінило повністю концепцію сприйняття цієї скульптури. Ми побачили, що чорна фарба також була позолочена, що на цій чорній фарбі, на її залишках є позолота. У всіх областях, де присутня чорна фарба, вона позолочена. От тут, наприклад, на лівому вусі, навіть на лінії губ, так? На голові в нього, на зачіски є ціла золота пляма, яку, ну, в принципі, навіть можна побачити неозброєним оком, але треба дуже гарно придивлятися. Тобто, ми зрозуміли, що скульптура, крім того, що була пофарбована в чорне, була ще й позолочена зверху. Ну, дивовижно. З таким я не стикалася ніколи. Це було щось новеньке, в сенсі, навіщо треба було глиняну, повноцінну, гарну скульптуру фарбувати в чорний колір, а тоді ще й золотити. Ну і було видно, що золочення таке було сусальне, та? Тобто пластинки. Пластинки такі фольгу золоту накладали на нього. І я знайшла таке пояснення наразі. Я не знала про цю традицію, але уявіть собі, що в Таїланді, точно знаю, що в Бірмі, мені здається, це стосується всіх країн Південно-Східної Азії, де буддизм поширений, є традиція вшановувати скульптурні зображення Будди шляхом накладання золотої фольги на скульптуру. От я вам зараз покажу низку цих скульптур, які просто повністю обліплені золотом, справжнім золотом. От воно продається в такому вигляді, на таких листочках. І буддист бере, вірян бере, отак і наліплює це золото на скульптуру. В Індії такої традиції немає. В Індії теж там своя пишнота і теж багато золота, але от щоб статую золотити, щоб віряни просто так золотили всі власноручно статую, такого немає. Ну от ви бачите фотографії, да? Наскільки рясно скульптура може бути покрита золотом. А в тайській мові є така приказка накладати золото на спину Будди. І ця приказка означає робити благодіяння тихо, не на показ, щоб ніхто не бачив. Ну, власне, не ліпити Будді на лоба свою золоту фольгу, щоб всі побачили, який ти багатий, який ти благодіяльний. Ну, так, потайки це робити, да? Робити так, щоб ніхто не бачив, не на показ для себе самого, для Будди. Але є і інша сторона цієї історії. Я знайшла бірманський, м'янманський мем. От такий, подивіться, це Будда б'є монаха по голові, який намагається його обліпити цими золотими квадратиками фольги золотої. Там написано, що ти робиш, це мені свербить. Так, тобто це така от соціальна критика, критика вірян, які думають, що таким чином вони вирішать всі свої проблеми і, мабуть, мають ілюзію, що Будді це потрібно. От Будді золото от ні до чого, так? От, мабуть, такий меседж цього
мама. От є така традиція. І дуже ймовірно, що наша скульптура, яка була пофарбована спочатку на чорне, якраз була таким об'єктом поклоніння, і її теж віряни обліпили цими золотими квадратиками. Так? Чому вона була пофарбована в чорне? Мені здається, що цю глиняну скульптуру пофарбували в чорний колір для того, щоб вона просто благородніше виглядала. Моя гіпотеза полягає в тому, що її пофарбували в чорний колір під бронзу, щоб так її облагородити. Навряд чи цей звичай існував в Двараваті. Ми цього не знаємо. Можливо, існував. Але ця концепція про те, що наша голова буде, це є частина скульптури, яка прикрашала екстер'єр буддійських ступ Двараваті, вона посипалася, тому що якщо вона була пофарбована в чорний колір і їй поклонялися, то швидше вона перебувала в інтер'єрі ступа, десь в інтер'єрі храму чи ступи. Ну, тобто, одразу змінюється її призначення. Ну, і тим паче, чорних голів з Двараваті ми не знаходимо, позолочених. Тобто, немає аналогії. Тому постало питання, до якого періоду все ж таки віднести нашу голову, або хоча б спробувати та віднести. І тут ми вже звернули увагу більше на стильові характеристики цієї скульптури. На форму очей, на форму брів, на форму вуст, на форму носа, на лінії. І я одразу вам скажу, що, звісно, стиль має значення в мистецтві Південно-Східної Азії, але ви розумієте, там наскільки велика була мішанка етносів і мистецьких традицій. Ну от дивіться, там кхмери впливали на монів, моні на кхмерів, тоді на тайців, тоді тайці впливали на монів, на кхмерів разом. Ну тобто це цілий котел, в якому все було перемішане, і ідентифікація скульптури і локалізація скульптури за стилем не завжди працює. Ну, я вам наведу приклад. От в нашого Будди брови в формі таких прямих арок. Так? Брови не сходяться, раз. І брови не складають одне ціле з носом. І от дивіться, за формою брови виходять, можна бути стильовою ознакою мистецтва Аютай або Аютії. Це 14-18 століття. Це вже перше королівство тайське. Да? Перед цим ми говорили, що Двараваті це були мони, а тайці почали створювати свої власні князівства в 13 столітті. А в 14 столітті виникла держава Аютая, ціла така імперія, якою тайці пишаються, вони там свій національний міф будують на Аютаї. І от така форма брів, вона, в принципі, дуже часто з'являється в мистецтві Аютаї. От я вам зараз покажу зображення, ви побачите. Але разом з тим, наприклад, стверджують, що такі брови мали сходитися до носа і складати з носом деяке таке одне ціле, таку пташку. Ну, такий ніби гачок, подвійний гачок такий. В нас такого не спостерігається, так? Але на користь оцієї гіпотези про Аютаю свідчить інше. Не тільки от форма брів, а ще й оці лінії, які прокреслені над очима, під очима, а також над губою і під губою. Все ж таки це ті стилістичні риси, які приписують зображенням Будди за доби Аютая, тобто з 14 до 18 століття. Чому ми так одразу не подумали, чому ми одразу не зрозуміли, що це стиль Аютая, поки не надивишся просто тисячі цих зображень, не завжди ці всі стильові характеристики помітні, по-перше, а по-друге, дивіться, ну все одно не все справджується. Так, підкреслені губи знизу зверху, підкреслені очі, форма брів. Це все свідчить на користь Аютаї, але з іншого боку, от в Аютаї вже були зображення, які
дуже прикрашали ці голови Будди. Там вони вже корони почали робити Будді, якісь такі химерні ушніші почали робити. За цим критерієм, наприклад, наша голова, ну, взагалі не Аютая. Ці брови аркою, вони могли, наприклад, походити з мистецтва королівства тайців 13 століття Сукхотай. За іншими ознаками – ні. А за ознаками брів – це Сукхотай. Ну, тобто, стильові характеристики, вони не завжди дуже чітко свідчать про час створення скульптури. Бо, як кажуть, ці всі школи мішалися, запозичували якісь мистецькі форми одна в одної. Державні кордони постійно мінялися. Там. Спочатку кхмери завоювали тайців, тоді тайці кхмерів і так далі. Тому, звісно, стиль – це не завжди така хороша опора. Але от маючи вже інформацію про те, що ця скульптура була чорною, що цій скульптурі поклонялися, а також маючи деякий набір стильових ознак, таких як брови аркою, як підкреслені губи і очі, ми можемо зараз висунути гіпотезу, що ця скульптура могла бути належати до доби Аютая 14 до 18 століття. Але що в нас не викликає жодного сумніву і про що ми можемо вже голосно говорити, що незалежно від того, чи це скульптура доби Дваравати, чи це скульптура більш пізніх часів, чи Аютаї, це дуже цінний артефакт, тому що ми бачимо на ньому сліди побутування, так? Це золото. Ми бачимо на ньому дорогі, справжні, не штучні, да, а мінеральні матеріали. Тобто ця фарба Ivory Black. Тобто були використані природні матеріали, які от існували спокон віку в традиції мистецькій. Якби це була якась підробка, я не думаю, що її пробили з таких дорогих матеріалів, важкодоступних і дорогих. Тому, безумовно, в нас дуже цінний артефакт в музейній колекції. І, можливо, подальші консультації зі спеціалістами світовими, подальше вивчення тайського мистецтва, а можливо навіть подальші польові дослідження, бо я не бачу тут іншого виходу, як їхати в Таїланд і просто дивитися, з чого роблять скульптури зараз, як їм поклоняються, як вони виглядають, без того, щоб не передивитися музеї, да, в цих різних містах, центрах давніх держав, на Конпатомі, як я вам казала, в ті ж Аютаї, в Бангкоку, без того, щоб дивитися на ці на скульптури, на залишки мистецтва давніх часів Таїланду, ми не зможемо чітко сказати час створення цієї скульптури. Дякую за увагу.